Президент США Джо Байден анонсував поставку Україні західних систем ППО і більше хаймерсів. Джо Байден анонсував новий пакет допомоги Україні на суму 800 мільйонів доларів, який включатиме сучасні західні системи протиповітряної оборони. Про це він заявив на прес-конференції за підсумками саміту НАТО. Байден зазначив, що США вже надали Україні військову допомогу на 7 мільярдів доларів, відколи він обіймає посаду, і планують продовжити таку підтримку. Він додав, що Україна отримає також більше установок «Хаймерс» від інших країн.